Так, ще раз добрий день. З вами Мазур Ярик. І сьогодні, так як я сам привіз товар, торгую трохи, редиску здав по 10 гривнів. Сьогодні трошки привезли, зрання не було, трохи ціні, а так забрали. І то хочуть дешевше. Ну це под редиски, капуста 9 гривнів така плоска. Кругла качана, агресор центріон, 7 гривнів, за 7, 6,50, якщо на тонаж уходить. Це сьогодні така ціна, це вже до обіда, 11 часов, 11 година. І цвітної багато, вже 12, зрання хотіли 20, 18, 17, вже кажу 12. Брокколі 40, 38, гарно, кажу, виїжджає. Ще хочу 15. Така 35 забрати. Такі по 35, ще кажуть, гіркі. Так, добре. Отакі ще бачите, жвавенькі баклажан. 35, пекіночка. 10 і цвітна? 15. І така жовта сливка є на ряду. 10 гривень. А оріх продають 25. Це продають. Такий мандарин продається на ряду 31, 30, а лимон? 24. А такий? 24. 24. А гранат? 31, 30. 35. А гранат? 35. Бачу. І ще є по 16. Ну і ще я скажу вам, що все залежить від якості і красоти самої капусти. І такий чесничок 70. І часник у нас від 70 до 55, 75 навіть є. І ще є рив'єра, ну це ж перша ще. Їсти 5. І є така посадочна, по 6 гривнів хлопців на ряду. Це я на картопляному. Просто свою продають, ну дешевше, 6 гривень. І на ряду є Чернігів, 5 гривнів така. І така є по 6. Картоплі хватає привозної, і гранада 6, і о, картопля, ряд, як кажеться, повністю є. Ось на різниці. 6,50, кажуть такі, яблуко. І що такого? І кавуневий ряд, стоїть машина, ну, жовеньке яблучко, красиве, середнє, звичайно, але красиве. А таке по 5. Так, на вітрині. Ми хай ще одне принесе. А таке по чому? Ні, ось вітрини. А таке більше по чому? А таке по 6. По 6. І ще на кавуному ряду є семеринка така 7 і 6. І на кінці є по 7 такі. Такі по 5, да? А такі 10. Це фуджі. А це що за сорт? Це ж на гал. Ясно. Це чорний принц, так? Ні? Райка називається. Як? Райка. А, райка. 7 гривень. А це який сорт? Це Айдерет. Айдерет по чому? Тож 7. А це? Бекоста. По чому? 8 і? Голден двоечка красива. 7. 7 гривень. Ясно. А крайні? Пінола. 7,50. І 6, от двойка. Зрозумію, менше. Така ноябрика, кажуть, 25. Ну, красиво, нема що казати. А яблуко таке ваше по чому? Яблуко 6,50. Гарне. Кажуть, чемпіон вже 8. 9 такий гарний, голден. А це що у вас, чорний принц? А? Чорний принц? 6. 6. Флоріна 6. Ясно. Ну, красиві хлопці на ряду. Яблука. Ну і граш, красива груша, звичайно, є. Де від 15 до 25. Ціни почти одинакові всюди. Яблука 8. А таке гарне по чому ваше? Чемпіон 8 гривень. 8 гривень чемпіон. А це що, менші такі чи що? 5. Зрозумів. Ну красиво, вже чемпіон 8. Вже на садах немає, як кажеться.
Вже воно йде. Складів, мабуть, трохи дорожче. Ігруша від 12 до 23. А я знаю, а киргизка по чому? Киргизка? Так. 23. Поняв. 23-21. Це в ящиках 23. А такі є по 7, а ці 8-9. 7,50, так? А по чому? От таке по чому? 10. 10, ясно. А це фуджі? 9, 8, 8,50. Поняв. Зрозумів. Мимо мене пройдемо? Ні, отакі гарненькі ще є гроші в пані на ряду. І тут є ціна, бачите, така. По 25, по 20 і по 20. Така красота. Кому треба, будь ласка. Кажуть, такий виноград. 25, Молдова. І така красива груша. Від 25 до 15. Красиві груші. Фасоль на яблучному ряду від 42 до 60. А сушка, компот? 27. А яблуко? 30. І у вас є? Чорнослив. Чорнослив по чому? 100 це в'ялений, а 60 це копчений. Так, і ще у вас є що? Черешня, вишня, 60, сушена, ясно, мандарин 31, 50, турецький гранат, є 29 такі мандарини, є по 30 мандарин. І є 33 мандарини. Огірок 45. Кабачок. А кабачок по чому? 48. А бананка, скільки бананок? Банан 450. 450 бананка, ясно, дякую. 47-700 грязи за ящик. Тут продають в розницю і продають опт. Кому треба 37, такий апельсин і виноград імпорт. Такий миш, бач. 47, такий 46, такий 43. Пальчик 45. Я по... 35, ясно. І 65 є, то є баклажан. Ще грибочки, якщо можна. 38 на ящик. Дешево у нас. 85 імбир, 75 у нас є часник. І по 25-28 у нас отака красота. І такий виноград є по 35. Товар у нас сьогодні багатенько. Ну і закупщик є, якщо чесно. І хто хоче в Азію перекусити. І рядом тут стоїть тара, у них все, що хочете, як то кажуть, для закупки, і ящички, все, що хочете, як то кажеться. І на цьому я буду своє відео закінчувати. Бувайте всі здорові, здорові, до завтра, а я йду далі торгувати. До побачення.